рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Сніжинко, сніжинонько, лети на Вкраїноньку, стелись полем рясно, щоб родило красно. Стелися стежинами, поможи хотинами, ходять гості дороги, носять частям пироги. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, славу, ду, усе, хай до хати нам несе. Чотирбудників немає, але подивіться, що тут є. Тут є і янголики, і яблучка є, дивіться, і яблучка є, дивіться, і ялинки є, дивіться, і на всі гольф тут є. І на сумку! Засумувала, можливо, її треба полити. Досить мене поливати, у мене пісня без явиться. Яка ж така призуля, давайте її посушимо та подуємо. Подивіться, яка ж вона красунечка, які гарні вогники. Ми ж правильно всі порахували. Дітки бігають круг неї, ніжки тупотять. Миколай прийшов у хату та поклав мішок, а в мішку всього багато для малих діток. І сама довго йшла, подарунки всім несла, і радь птаски звірята, дорослі раді малят. Молодець, Маша, всі сьогодні красиві. Класне річне свято! Сяє вуличка, ясніш, буду мигати, танцювати, грай музику веселіш. Молодець, Ясуня, не буде вставати, будь ласка, яка у тебе зачіска красива. Сніг з'явився на гілках, чудо світло стало, це ялиночка з пумка в огнях заглала. Молодець, Ялинка. І цукерки та пакунки, і содищі та дарунки, і до цуцика сокіс, кістку Санта Клаус. Папа, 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 папа,
не наїлись. Сніг несмачний. Бідненький Сарко, у мене є хвостик від рибки, будеш? Фу, я ж собачка, собаки рибу не їдять. От би і нам Санта-Клаус приніс подарунки. Так, а знаєш, Рудулька, у мене є подаруночка. Ось така річ, пахне подаруночками. Давай на ній хоч потанцюємо. Давай. І новорічну пісеньку заспіваємо. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Давай напишемо краще Санта-Клаусу листа. Що б ти замовив? Я би хотів собі будку. Так вже надоїло жити на дворі. Я б теж хотів, щоб мене хтось забрав до себе додому жити. Я б мишей ловила. Хоча зараз в домівках мишей немає. Може, тому мене і вигнали. Рубулька, Рубулька. Дивись, яка гарна ялиночка, прикрашена. Мабуть, до неї прийде Санта-Клаус. Справді, іграшки, ліхтарики. А давай відіб'ємо собі гілочку з іграшками та ліхтариком. І тоді в нас теж буде свято. А так можна? Це ж не наше. Ой, та ми нікому не скажемо. Дивись. Допомагай мені, я не зможу. Ой-ой-ой. Ого! Ой! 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 Ой, що зі мною? Ой, мені хочеться вигнути спинку. М'яу! О, Боже, собака м'явкає. М'яу! Кицька гавкає. Боже мій, що сталося? Чого ти гавкаєш? Ти ж кішка, тобі не можна. А тобі не можна муркотіти. Ти ж цуценя! Ой, м'яу!